Бердичів, 5 вечора, пішохідний перехід біля міської лікарні. Тут повно люду, поліцейські машини, карети швидкої, а на асфальті непритомна дитина. Швидка забирає одразу двох – жінку та її сина – і мчить до лікарні. А це той самий ВАЗ 6-ї моделі, який щойно збив людей. Аварія сталася на пішохідному переході. І хоча звичайного триколірного світлофора тут немає, бути уважними водіїв застерігає жовтий сигнал, що постійно миготить, та знак переходу з підсвіткою. Наталя з сином увечері поверталися з магазину. Усі автомобілі зупинилися, аби пропустити з десяток пішоходів. Крім одного лихача, він поїхав просто на людей. До середини ми дійшли, і я обратила увагу, що передо мною люди почали тікати вперед. І повернула голову, машина їхала прямо на нас дуже з великою швидкістю, якісь «Жигулі». Обернула голову назад, що ці машини, що стояли, вони почали їхати, мені просто не було куди діватися. І я поняла, і він не тормозив. Я ще дивлюсь, почала кричати, руками махати, він не тормозив. Зараз Наталя у травматологічному відділенні міської лікарні. Обличчя показувати соромиться. Була доставлена хвора 29 років з діагнозом закрита черепно-мозкова травма і забій м'яких тканин нижніх кінцівок. При поступленні стан хворої був середньої важкості. Свого 11-річного сина Михайла жінка врятувала просто дивом. За секунду від неминучої загибелі встигла відштовхнути дитину. Нині хлопчик у реанімації. Хлопчик поступив до нас відділення з відкрито-черепно-мозговою травмою, забій головного мозку першого ступеня, перелом лобної кістки. На даний момент загроз для життя немає, але він потребує лікування і лікування довготривалого. Водій, який збив людей, поводився вкрай неадекватно. Спершу почав трясти непритомного хлопчика, а згодом взагалі намагався втекти. Люди підійшли до нього, один чоловік його просто відірвав. Він тряс мою дитину без сознання і тягнув по дорозі. І він хотів спочатку втікти. Якийсь мужик взяв його за барки і тримав. У поліції розпочали кримінальне провадження. Слідство має встановити усі обставини ДТП, але вже відомо, водій пішов на обгін транспорту, що пропускав пішоходів. Здійснюючи маневр обгону, не впорався з керуванням та не обрав безпечної швидкості, а тому здійснив наїзд на пішоходів. Водій пройшов обстеження на вміст алкоголю в крові. Згідно акту обстеження, водій був тверезий. Водієві 43 роки, він місцевий ром. Одразу після аварії свою вину визнав. Пішоходний переход! Я виноват, я не говорив, що я виноват. Максимальне покарання за цей злочин – обмеження волі на 3 роки. Але Наталя боїться, що водієві усе й так зійде з рук. Він каже, що є можливість, в нього є багато грошей і куча зв'язей. Він нам дав поняти це ще вчора. Я не хочу, щоб він більше сідав за машину взагалі. Бо завтра буде 6 інших дітей.